За невеликого розуму – щира душа. Дніпропетровський будинок для людей похилого віку, він же обласний геріатричний пансіонат, вже давно не відповідає своїй назві. Далеко не всім тут за 60, близько 200 помешканців – не старі ще люди, з розумовою відсталістю різного ступеню. Частина з них здатні до некваліфікованої праці і абсолютно всі до сприйняття мистецтва. 2 жовтня у пансіонаті гості з консерваторії. Молоді музиканти привезли програму інструментальної музики та вінок народних мелодій. Я нарядий як жених. Чого? Чому? Ну, що у вас канте буде? А то що діти, дівчатки вступають, ну, красиві. І хочу на неї посмотреть. У геріатричному пансіонаті на вулиці Гаванській гостям раді. Помешканці не надто вибагливі, бо не збалувані. Навіть за певних особливостей розвитку, які зберігають дорослих дитинними, вони пам'ятають усі яскраві події. Мені дуже ваш подобався концерт, тут раз як ви приїжджали. І хочу сказати, що ви часто к нам приїжджали. Той раз, про який згадує Саша, був у березні минулого року. Так само на прохання волонтерів відгукнулися викладачі та студенти Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Воспоминання остались, дуже глибоко в душу запало виступлення на тому концерті. Ощущення таке, що нам потрібно сюди приїжджати і нам потрібно людям дарити те, що ми можемо робити краще всього. Играть ту музику, которая у нас получается, играть ту музику, которая нравится этим людям. Цього разу приготували класичну інструментальну програму і вінок народних мелодій. Третьокурсниця Ольга Бернікова – бандуристка. Вона вже знає, якої реакції чекати від публіки. Дівчина у цьому залі виступатиме вдруге. Дуже були вражені тим, що нас дуже добре прийняли. Щиро прийняли, але тяжко було виступати, тому що емоції зашкалювали дуже, дуже важко в такому такій публіці, але приємно сюди знову повертатися. Мелодії Вагнера і Шопена тут звучать нечасто. Зазвичай людям з психіатричними діагнозами та розумовою відсталістю пропонують репертуар немудрящий. Його знання для нас охоче продемонстрував Віталік. Давай я спою. От, Анна, чуть-чуть так. У Світки Соколєвої до Льозіна не всього на 30 лет. Я несу подаляк подовлена, я несу лозовий букет. Але і на класичному концерті тут аншлаг тамують подих, переживають, аплодують. Я люблю дуже класику. І народну, і групи різні. Всякі люблю концерти. Що поють, пісні поють. Театр нас возять. Да, возять. Анна Мургачова та Олена Бабенко – для тутешніх Аннушка та Альонка. Разом з іншими волонтерками вони і у пансіонаті щонайменше раз на тиждень. Після 13-ї години в середу ви їх неодмінно зустрінете з фарбами та пензлями. Вже кілька років приходять сюди з уроками малювання. Бажаючих самовиражатися все більше, а волонтерська група незмінно мала. Тож помічникам тут будуть раді. Просять також дарувати якісну акварель, папір, пензлі, олівці та фломастери. А ще мешканцям геріатричного пансіонату стануть у пригоді теплі речі, особливо потрібні шапки. Тільки чисті і цілі, як для себе, а не на смітник. Ольга Владимірова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.